Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу ITV об'єктивно про найактуальніші події регіону 28 лютого. Сьогодні у випуску. Голова обласної ради Микола Клочко зустрівся з громадськими активістами. Сумські біатлоністки отримали відзнаки за заслуги перед містом найвищого першого ступеня. 90-річна сумчанка Анна Луговенко має лише один запис в трудовій книжці. Жителі Сумщини мають підставити плече новій місцевій владі, якщо вона й далі поважатиме думку народу. На цьому сьогодні наголосили представники громадських організацій, які перейшли на зустрічі з головою Сумської облради. 9 днів минуло від дня смерті Героїв Небесної Сотні, тож зустріч очільника обласної ради з представниками громадських організацій розпочинається хвилиною мовчання. Громадські активісти по черзі беруть слово. Кожен називає проблеми, що потребують швидкого вирішення. До переліку попадає навіть перейменування бібліотеки імені Крупської. На думку координатора обласної організації «Майдан», вона має носити ім'я Миколи Данька. Серед інших пріоритетів – демонтаж банерів із символікою партії регіонів. Внесення до місцевої топоніміки як прізвищ, так і питання, які зараз звучать у кожного на вустах, це і Небесна Сотня, і все інше. Це доручено зробити нашому краєзнавчому товариству, яке найближчим часом до міської ради надасть свої пропозиції з цього приводу. Далі, доручити виконуючу обов'язки міського голови Лисенку. До того часу, доки Київський Майдан буде діяти, наше наметове містечко і всі громадські заходи будуть проводитися саме також обов'язково на Майдані, аж до обрання президента України. Додає, громада має контролювати владу, тому поки не відбулося люстрації, перші особи Сумщини зобов'язані звітувати перед Майданом. В свою чергу представники правого сектору не обійшли питання створення муніципальних дружин задля охорони громадського порядку. Поки старе керівництво залишилося в міліції, в прокуратурі, зараз викликають на допити наших активістів, які повертаються до Сум. Відбувається провокація зі сторони, ми вже маємо відносини зі сторони партії регіонів, в відмістку на розгром їхнього офісу. Б'ють людей, звичайних сумчан, під виглядом, скажімо, активістів Євромайдану. Хочу, щоб сумська міська і обласна влада все-таки проконтролювала цей процес. Ми просимо розглянути питання щодо видачі активістам самооборони та правого сектору, які мали службу в армії, а також пройшли бойові дії на Київському майдані, травматичну зброю. При таких умовах ми будемо наводити порядок в області і так само підтримувати безпеку наших громадян. Втім, це не єдине, що турбує сьогодні громаду. Як председатель профсоюзного комітету по центру скажу, в настояще время народ голодає, завод внезапно був остановлен, будемо говорити нашими олігархами, розворован, і в результаті 9 місяців не отримали люди заробітну плату. А далі викинули їх за забор, будемо так говорити, без вихідного пособія. І от зараз треба подумати. Микола Клочко відповідає на кожне питання окремо, а згодом підсумовує, нині його завдання – зберегти спокій на Сумщині, забезпечити бюджетників і пільговиків та підготувати Сумщину для команди обраних народом управлінців. Ситуація в області, вона є досить складною, і політична, і соціально-економічна. Наше завдання – зробити чесні, прозорі вибори, без фальсифікації. І народ сам визначить. Люстрацію треба зробити зараз поступово для того, щоб не повернулися зараз або не пофарбувалися ті, які здійснювали злочини. Повинна бути важка праця. То перемогли. Ніхто ще не переміг. Головне – себе перемогти тут. Щоб не було амбіцій дуже багато. То амбіцій багато у людей, а реального наповнення не так за цими амбіціями не завжди вистачає. Ніна Паустовська, Валерій Коваленко, ATV. Сьогодні олімпійських чемпіонок Віту та Валю Симоренко вітали в Сумській міській раді. Біатлоністки отримали відзнаки за заслуги перед містом найвищого першого ступеня. Міські посадовці перейняли естафету привітань від обласних і з почестями зустріли олімпійських чемпіонок Сочинської олімпіади Віту та Валю Симоренко. Ви виборювали
перемогу під час того, перемогу України, під час того, коли вся Україна також виборювала свою перемогу за свободу українців. Оце так урочисто. І те, що дуже приємно, що Сумщина отримала медалі. Сумщина стала першою в усій країні. І це завдяки вам. Сестрам вручають відзнаку за заслуги перед містом першого ступеня. Таку ж нагороду отримує золота медалістка Сочі, студентка Держуніверситету Юлія Джима. Тренер біатлоніста Григорій Шамрай теж у списку нагороджених. Каже, з поставленими завданнями його дівчата впоралися. Звісно, це успіх, тому що Олімпійські ігри ми бачили. Це боротьба і психології, і всім хочеться, як будто у нас і в інших гонках, в яких не отримали медалі, але були шанси. У Валі кілька разів, у Віті в індивідуальній гонці, у Юрі Джиму в індивідуальній гонці. Все рядом. Ну, дві медалі для такої маленької незимньої країни, я думаю, що дівчинки виступили дуже добре. Ну, завжди хочеться краще. Будемо старатися. Самі біатлоністки говорять, своїми виступами задоволені. Тепер сподіваються отримати обіцяні державою преміальні та квартири. Неприємно. Дивіться в інтернеті, коли всім всі награди вручають, що нас шинами, резинами нашою вішають, в інтернет вивішують, що це другим странам вручають все, а нам те, що пообіцяли на всю Україну, нам вручать, тому що дійсно вище вже награди вже і медалі вже немає. Зараз Віта і Валя готуються до етапів Кубку світу. Вже завтра вони відлітають до Словенської Поклюки, де 6 березня будуть змагатися за перемогу спринтерській гонці. Анатолій Кравченко, Руслан Павлов, АТВ. Унікальна виставка відкрилася в обласному художньому музеї. Вона стала віддзеркаленням експозиції сторічної давнини, коли у 1914 році Ніконор Онацький виставив у Сумах роботи відомих російських митців. У 1914 році культурне життя Сум сколихнулось. У маленькому провінційному місті над Пслом виставилися знані митці Казані, Санкт-Петербурга, Москви, Єкатеринбурга, Катеринослава та Сум. Організатором експозиції був сам Ніконор Онацький, а проходила вона у приміщенні нинішній філармонії. З нагоди 1 березня кожного року у нас свято своє, у нас день народження музею. Ми завжди намагаємось обов'язково якось відзначити цей якимось заходом. На цей раз у нас такий чудовий заход – століття відтоді, коли Онацький зробив першу виставку в Сумах. В 1914 році він зробив чудову виставку, яка так і називалась – перша виставка місцевих та іногородніх художників. Сторіччя тому на розсуд сумчан було представлено майже 200 робіт – пейзаж, історичний та побутовий портрет. Деякі з полотен увійшли до музейного зібрання та складають раритетну колекцію. У хаті художника Родимова, останні промені Орлова, перев'язочний пункт Владимирова, портрет Шевченка Андреєва. І, звісно, Ніконор Онацький – руки московського художника Павла Кузнєцова. Онацький навчався в Строганівському художньому училищі у Москві. І там же в цей період навчався і Павло Кузнєцов. Павло Кузнєцов – це дуже знаний російський художник. Він був засновником об'єднання «Голубая роза». От. І таким чином у нас з'явилось, коли ми атрибутували, виявилося, що у нас є твір раннього періоду самого Павла Кузнєцова. Він то також тут експонується. Нині музей – найбільша в регіоні скарбниця образотворчого і декоративно-ужиткового мистецтва. В ньому зберігається майже 15 тисяч експонатів. Ніна Паустовська, Руслан Павлов, АТВ. Ця жінка бачила голод, війну, розруху. Та скаржитися на долю не в її правилах. Завжди життєрадісна та енергійна. Навіть у свої 90 не втрачає оптимізму. Розповідати про себе вона не любить. Все більше про роботу. Їй Анна Іванівна Луговенко присвятила усе своє життя. У трудовій книжці сумчанки лише один запис. Майже півсторіччя вона віддано служила професії. За це її від колег безмежна вдячність. Огромне вам спасибо за вашу доброту, за вашу відзивчивість, за те, що в кожного пацієнта ви вкладали частичку свого серця, своєї душі, завжди знаходили потрібні слова, вселити надію в оздоровлення.
Їй важко стримати сльози, наче знову перед очима війна. Аби надавати кваліфіковану допомогу пораненим, Анна Луговенко одразу після 9 класу йде на курси медичної сестри. І вже у 44-му році починає працювати у шпиталі. Закінчивая свою трудову діяльність і уходя на заслужений відпочинок, Анна Івановна мала в своїй трудовій книжці тільки одну запись – госпіталь, медицинська сестра. Любила я медицину. Моя сестра була медик. Я дуже любила. Приходила вона з роботи, я не знаю, де її посадити, як мені все пахло від неї. Дні і ночі вона просиджувала біля хворих. Для пацієнтів, що ставали рідними, добрих слів не жалкувала. Бо розуміла, лікує і слова. І хоча роботу медсестри легкою не назвеш, іншої долі, каже ювілярка, для себе не уявляла. І вже як не було трудно мені, як я не робила трудно, на стежуре було відділення ортопедичне, всі були лежачі, кормили їх, дуже тяжкі були больні. І я все одно їх любила. Вміння співчувати чужій біді – саме ця риса характеру зробила її талановитою медсестрою. Піклуватися про інших, згадує донька Анни Іванівни, мама не переставала навіть поза лікарнею. У нас мама була как бы медсестра і врач для всіх сусідів. У нас дом був двохітажний, і ну, там скільки чоловік, 20 жило людей. І в будь-яке время дня і ночі, кому укол, в кого голова заболіла, ну, в общем, свій місцевий доктор. Донька Анни Іванівни показує домашній фотоархів. У нас дуже велика сім'я. Бабушка має 4 внуків, 7 правнуків. Ми часто збираємося вместе. От і сьогодні сім'я збирається разом. Онуки та донька поспішають привітати улюблену бабусю з днем народження. Ми тебе дуже любимо, бабушка. Я тебе люблю. Живі довго і щасливо. Благодарю своїх рідних, хто дав мені життя і до сих пор зі мною. Благодарю їх в проявленнях земних. В небесних же пусть ангели їх захистять собою. У мене мамочка – настояща жінка. 90 років треба брати з неї примір. Вона ще дуже любить життя. Вона завжди хоче бути нарядною, красивою. Не перестають захоплюватися онуки кулінарними талантами бабусі. Любимо, коли приїжджаємо к ній в гості, її борщ знаменитий. І дуже любимо бабушкіні котлетки, рецептом яких вона з нами поділилась, і ми всі, ну, наші дівчатки, так сказати, робимо котлети по її рецепту. Бабушка, ми вас дуже-дуже любимо. Усі ці роки поруч із Анною Іванівною її коханий чоловік. Я вже з 5-65 років. Ти ж мій рідненький, найкращий і найпротивний. Її дім – повна чаша. Жінка випромінює оптимізм та любить людей. Тому оточуючі віддячують її добром. Мабуть, у цьому є секрет довголіття сумчанки Анни Іванівни Луговенко. Анна Світлична, Сергій Матенко, АТВ. На цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди зможете знайти на сайті каналу. Потрібно www.sumy.ua. Далі для вас прогноз погоди та гороскоп. Побачимось на АТВ.